Дякую, Михайло. Тож, хто як прожив крайні 7 днів, дивимося далі. Добрий вечір. Я Дмитро Добродомов у прямому ефірі з проєктом «Хто як живе». Отож, як прожили цей тиждень наші можновладці, ну і ми з вами, прості смертні. Тиждень видався багато на скандали та неадекватні рішення та дії влади. Усе по черзі. Хто тут у нас? Скандальне інтерв'ю Андрія Богдана. Поки ще не пізно нам зробити остановку. Очнітеся, пожалуйста, дуже вас прошу. Які висновки можна зробити з відвертого інтерв'ю опального екс-керівника Офісу Президента? А люди що? На батьківщині президента шахтарі понад тиждень протестують під землею. Я хочу вас всіх, в цілому шахтарів заспокоїти. Ми поважаємо вашу професію. Ми знаємо, що вона недооцінена в країні багато років. Гірники більше не вірять президенту і вийдуть на поверхню тільки після реального підняття заробітної плати. Стежте за руками. Влада звітує, країна готова до другої хвилі коронавірусу. Маски, дезінфектори, тести та інші необхідні засоби будуть в достатній кількості та за доступною ціною. В лікарнях не вистачає ліжок, а обіцяні безкоштовні тести роблять переважно тільки за гроші. Обіцянка ця цянка. Нардеп від «Слуги народу» попався на хабарі. Якщо завтра буде хоч один факт, хоч щось, завтра ця людина, я вимушу цю людину покласти мандат і піти з партії «Слуга народу». Генпрокуратура намагається поховати черговий корупційний скандал у президентській партії. Отож, відверте інтерв'ю опального екс-керівника Офісу Президента, за яке йому довелося відповідати у Державному бюро розслідувань. Які меседжі приховав Андрій Богдан та які висновки можна зробити з його зізнань у матеріалі наших журналістів? Колишнього голову Офісу Президента Андрія Богдана викликали до ДБР. Викликали мене на допит, це точно не бажання отримати якісь докази, це бажання закрити мені рот. Передувало цьому величезне інтерв'ю Андрія Богдана, від якого вибухнув інформаційний простір. Що ж такого наговорив, що його викликали на допит? Розберемося. Про Зеленського. На адресу президента від його колишньої правої руки звучать переважно самі лише компліменти. Харизматичний, амбітний, проукраїнський, чесний. Але без нього, без Богдана, мовляв, пропаде. Вадим Олександрович взагалі не розуміє, куди ми катимося. Нікому сказати. У тому, що справи Зеленського пішли шкереберть, звинувачує нове оточення гаранта. Вадим Олександрович зараз бронзовий. Взагалі бронзовий. Они не просто его вживую залезали до бронзового цвета, они сделали с него какого-то Брежнева. Про Єрмака і міжнародні відносини. Не оминув Богдан зрада від свого наступника Андрія Єрмака. Переконує, що той має домовленості з Росією. Із 12-13 пунктів тут якийсь алгоритм дій. Починаю діяти без шуму і пилі по вновь утвердженому плану. Ми вам кораблі, ви нам воду в Крим. Ми вам пленних, ви нам прямой авіасообщення. Ми вам 3 мільярди доларів по рішенню суда. А ви нам в этом переліку підрозумівалося увольнення всіх прозападних політиків. Американців, за словами Богдана, Зеленський кинув. Вашингтон просив не чіпати голову НАБУ Артема Ситника. Наступного дня Конституційний суд визнає його призначення незаконним. Це дипломатичним язиком називається, мені дипломат сказали, плівок в спину. Про Порошенка. Я слышав, що некоторі чиновники Офісу Президента часто бувають в Санаханті.
где совершенно случайно обедаю с Петром Алексеевичем. Ну... Это совпадение бывает очень-очень часто. Придется отстреливаться. Я дам вам пробел. Після таких зустрічей порошенківський прямий канал не чіпає Єрмака, а справи проти п'ятого президента скоріше грають на руку рейтинговій євросолідарності. Наостанок Богдан дав поради депутатам. Якщо ви будете сліпо виконувати волю ідіота, ідіот! То дуже скоро в ваших обласних районних центрах вас будуть бити. Вас почнуть просто бити. Звернувся і до Зеленського. Поки ще не пізно нам зробити остановку. Кондуктор, нажми на тормоза. Очнітесь, пожалуйста. Хочу вас прошу. Після допиту у ДБР Андрій Богдан дав чіткий меседж своїм колишнім соратникам, а тепер опонентам. Він розкриє прізвища тих, хто зірвав операцію із затримання російських найманців з Вагнера. А працювати із Зеленським більше не буде. Ну що ж, будемо розбиратися. До Зеленського Богдан не повернеться. Ніколи. Ну, це пройшло лейб-мотивом, ображений, мабуть. Чи було за що? Мабуть, було. Хоча згадується з цього інтерв'ю, як Богдан розповідав, мовляв, Зеленський сказав, я не знаю, що ти робиш, добре, погане, але ти мене нервуєш. Нервуєш, так некохана дружина, тому треба, щоб ти пішов. Тобто, глава держави просто емоційно реагує на знакових членів своєї команди, ну, зрештою, які допомогли йому прийти до влади, які спробували принаймні щось вибудувати, не маючи геть жодного досвіду. Ну, таке враження, що він емоційно діє, подобається, не подобається, так само, як і виборці, які емоційно голосували за Зеленського, за тим самим принципом, подобається чи не подобається. Тож Богдан обіцяв розповісти слідству усю інформацію, якою володіє щодо справи вагнерівців з конкретними прізвищами. Ну, ДБР вже повідомило, що після понеділкового виклику і допиту, що жодних прізвищ Богдан так і не назвав. Натомість, на його думку, правоохоронці не зацікавили розслідувати цю справу. Ну, справа тягне щонайменше на державну зраду, ну, а дієві особи, чи то підозрюване, якщо би було розслідування об'єктивне в демократичній державі, воно би проводилося щодо найперших осіб держави. Ну, але, як ми знаємо, історія, вона штука примхлива, і, вочевидь, до цієї теми ще не раз повернуться. До речі, щодо історії п'ятого президента Петра Порошенка, сам Богдан назвав найбільш досвідченим і підготовленим політиком. Проте, на його думку, саме Порошенко є абсолютним злом. Бо, мовляв, дискредитує ідею руху Європи до України до Європи. Саме так зазначив Богдан. Ну, а з нинішніх чергових плівок депутата Деркача взагалі стало ясно, що Порошенко вимагав у Байдена та Євросоюзу безвіз виключно, щоб сподобатися виборцям. Ну, зрештою, Петро Олексійович так робить завжди і робить це зараз перед місцевими виборами майже те саме. А от зустріч у Санаханті, ну, хто не знає, це наймодніший, найдорожчий бутік в столиці України, в Києві. Там часто зустрічаються, щось обговорюють. На останньому поверсі є величезний ресторан, котрий зайвим блюдам абсолютно зась. Отож, Богдан заявив, що з найближчим оточенням Зеленського зустрічається Порошенко, ну, заклятий опонент, ну, по суті, ворог політичний. Зокрема, зустрічається він там з Єрмаком. І це свідчить лише про одне. Порошенко насправді вигідний Зеленського. З його антирейтингом майже 70%, ну, він точно не може опонувати Зеленському на майбутніх президентських виборах. Тобто, може і може опонувати, але точно його не переможе. Ну, а це є кінцева ціль, якщо не самого Зеленського, який ще вагається, але не виключає свого другого терміну, незважаючи на те, що обіцяв протилежний під час виборів, мовляв, іде на один термін, то його оточення точно потирає руки і, вочевидь, більшість дій щодо колишнього президента, котрий намагається стати головним зараз опозиціонером в країні, заздалегідь обумовлені з владою. Такий можна зробити висновок. І яскравий приклад у тому, що замість розслідувати корупційні скандали Порошенко, про що завзято обіцяв Зеленський, екс-президентові дають можливість істотно збільшувати свої статки. Дивіться, як цікаво. В рейтингу 100 найбагатших людей України від журналу «Фокус»
Петро Порошенко цьогоріч посів п'яте місце. Минулоріч п'ятий президент України перебував на 12-му місці. Тобто головний опозиціонер, котрого переслідують, відкривають кримінальні справи, а збільшив свої статки майже на півмільярда. Ви взагалі вдумайтеся в цю цифру. У 2019-му активи Петра Порошенка складали 850 тисяч доларів, а 2020-го його статки оцінюються вже в 1,3 мільярди. Абсолютно промовисто, абсолютно підтверджую те, що вже зі сліпого трасту, я так розумію, Ірошен забраний, вже гроші легалізовані з Ленінської кузні, з яких не були сплачені податки, по яких обіцяли відкрити кримінальну справу і посадити таки Петра Олексійовича. Всі ці гроші вже зараз гарно лягли у дослідження фокусу, як легальні статки п'ятого президента, котрий, до речі, бідкався, що на посту президента він збіднів. Ну, якщо плюс півмільярда доларів, а це збіднів, тоді я не знаю, що говорити усім нам з вами. Екс-керівник Андрій Богдан, Офісу президента, звичайно, свідчив проти свого наступника Андрія Єрмака. Мовляв, той має таємні домовленості з Росією. До речі, саме через Єрмака до тристоронньої контактної групи потрапив перший прем'єр-міністр України Вітольд Фокін. Ви знаєте, хто про це розповів? Його онука Марія Фокіна, професійна модель. Дівчина взагалі похизувалася, що знає Єрмака з дитинства, і називає його не інакше, як Андрюша. Мовляв, саме вона запропонувала своєму дідуся долучити до переговорного процесу в Мінську. Однак сам Фокін такого знайомства не пам'ятає. Каже, онука часто знайомить зі своїми друзями. Ну, тобто, уявіть собі, йде війна, гинуть бійці, складна геополітична ситуація, в нас слабка влада, тут топ-модель, так, знаєте, по-дружньому. Каже, Андрюша, тут в мене дідусь не при ділах, вибачте за такий сленг, давай він, знаєте, ні вашим, ні нашим буде ідеальним там переговорником в Мінську. Андрюша такий, так я ж тепер не Андрюша, я ж тепер цілий керівник Офісу президента, мовляв, друга людина в державі, а чому б і ні? Ну, а потім не дивно, що Офіс президента і сам Андрюша Єрмак відхрещується від заяв Фокіна, дуже неоднозначних заяв. Ну, таке враження, що такі заяви і дії Фокіна взагалі не узгоджуються в Офісі президента. Ну, а дідусь, який був посланий онукою, вирішив собі видумати щось сам. Я взагалі не знаю, на кого це насправді розраховано. Ну, також Богдан розповів про 13 пунктів. Це дуже важливо, які Єрмак пообіцяв виконати росіянам. Цитую, там чи то 12, чи то 13 пунктів. У це вірять усі іноземні спецслужби, сказав Богдан. Це якийсь алгоритм дій. Ми вам кораблі, ви нам воду в Крим. Ми вам полонених, ви нам пряме авіасполучення. Ми вам 3 мільярди доларів за рішенням суду. Ви нам, ми вам, ми нам. Знаєте, таке враження, що це якось торгують країною. От є таке відчуття, правда? От саме за це його викликали у ДБР. Але я скажу одне, що рукописи, особливо такі важливі, вони точно не горять. Якщо такий документ дійсно існує, ну, в Єрмака будуть проблеми. Якщо не зараз, поки президент Зеленський, то точно після того, як Зеленський ним перестане бути. Тож, атакуючи як з голови Офісу президента, після скандального інтерв'ю політтехнологи Банкової пішли в атаку. Вони вирішили згадати статки Богдана, натякнувши на їх незаконне походження. Ну, ми теж поцікавилися. Отож, Андрій Богдан, ну, такий скромний юрист, держслужбовець, має 10 квартир в елітній багатоповерхівці Чикаго, так вона називається, в центрі Києва, і шикарний маєте в Козині. Це не рахуючи кількох іномарок, у тому числі тих спалених, та чи маленької суми готівці. Ну, інтерв'ю ще будуть довго обговорити, розбирати на гвинтики. Наступного дня, якраз після інтерв'ю Богдана, от гурт культового українського письменника Сергія Жадана, «Жадани собаки», так він називається, запустив у мережу такий собі підсумовуючий, я вважаю, цю прес-конференцію кліп. Пісня почала масово ширитися соцмережами, претендуючи на останній політхіт. Ну, я не втримався і теж хочу продемонструвати невеличкий уривок з цього епохального хіта. Був би цирк, а клоуни знайдуться. Я сам не вірив, що на мене поведуться. Шановні громадяни, наївні наші діти, самі тепер не знають, ридати чи радіти. Бувай нездорова, моя чорноброва. Вова купує куток до Ростова. Вчора ще була в нас священна корова. Вова, безлює до Ростова.
знаєте, саме у важкі часи митці, люди талановиті, дуже вірно вміють підмічати деякі речі. Ну, а Вова до Ростова, я думаю, ця приказка буде все більше і більше набирати популярності. Ну, рухаємося, друзі, далі. Робота під землею за копійки. Шахтарі з Кривого Рогу нині на безстроковій акції протесту під Верховною Радою вийшли на підтримку своїх колег, які вже 2 тижні перебувають під землею. Гірники з рідного міста президента скаржаться на низькі зарплати та жахливі умови. Давайте подивимося певні деталі в нашому матеріалі. У рідному місті президента протестують шахтарі. 195 рудокопів під землею уже 2-й тиждень. Робітники вимагають підвищення зарплат, поліпшення умов праці і повернення пільгового стажу. І просять втрутитися президента, який раніше обіцяв гірникам підтримку. Я хочу вас всіх, в цілому шахтарів, заспокоїти. Ми поважаємо вашу професію. Ми знаємо, що вона недооцінена в країні багато років. Вочевидь, заспокоїв лише на словах. Бо зарплати у шахтарів так і лишилися на рівні 2013 року. Ну, щоб ви розуміли, гірники на деяких позиціях отримують на руки по 6 тисяч гривень. Середня зарплата підземних працівників – 10-15 тисяч. Але і ці гроші ніхто не отримує. Аби їх почули, колеги протестувальників прийшли під Верховну Раду. Тут також розгорнули безстрокову акцію. Требуємо достойну заробітну плату, ту, яку ми заработали, ту, яку нам повинні платити. Ми требуємо обеспечення, ми требуємо просто чоловічого уваження. Отож, на Криворізькому залізорудному комбінаті 14-ту добу тривають протести гірників. 14-ту добу люди під землею вимагають збільшення зарплати, як цього їм обіцяв президент, коли приїжджав до свого рідного міста. Більше того, шахти готуються до консервації. Щонайменше йде мова про 4 шахти. Про це повідомив голова Незалежної профспілки гірників Михайло Волонець. До слова, Криворізький залізорудний комбінат – це найбільше підприємство Кривого Рогу та України з видобутку залізної руди підземним, власне, способом. Тож прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, а він дуже робить багато голослівних заяв, нічим, на жаль, не підкріплених, що уряд повністю виплатив зарплати 40 тисячам шахтарів, які працюють у держпідприємстві. А оцього з початку 2020 року, мовляв, на зарплату витратили близько 3 мільярдів гривень. При цьому понад 200 мільйонів гривень, зауважив прем'єр, держава ще винна за реалізацію вугілля. Проблему боргів, кажуть в уряді, можна розв'язати тільки через реструктуризацію галузі. Давайте розшифруємо. Реструктуризація – це називається закрити частину вугільних підприємств, тобто залишити величезну частину гірників просто без роботи, не запропонувавши їм альтернативу. Давайте ми дізнаємося, що насправді відбувається зараз і в шахті, у Кривому Розі, і в перемовинах із владою. Голова Незалежної профспілки гірників, народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Михайло Волонець зараз з нами на зв'язку. Пане Михайле, добрий вечір. Чи добре ви нас чуєте? Доброго вечора, Дмитре. Дуже радий чути і бути у вас. Михайло, скажіть, будь ласка, а що саме обіцяв Зеленський та Шмигаль шахтарям, що вони вже 2 тижні протестують під землею? Ну, які ваші подальші дії? Ну, в даному випадку я розділю це питання, тому що Шмигаль на засіданні Кабінету міністрів доручив представникам органів влади, я також звернувся до роботодавців, щоб провели соціальний діалог в рамках тристоронніх відносин. У трикутнику – роботодавці, профспілки, які представляють трудовий колектив, органи влади. Ми виїхали туди на перемовини. Так само виїжджала Юлія Свириденко, перший заступник міністра економіки. Переговори не досягли ніякого результату, вони були провалені по причині того, що керівники компанії відмовились йти на поступки гірникам. Вони не збираються реально виконувати вимоги гірників. Запропонували невеличку суму для підвищення заробітної плати, всього на 10% для підземних працівників. Ви бачили, зарплати там невисокі. Гірники відмовились.
Крім того, гірники чітко ставлять питання першим пунктом не переслідувати ні в адміністративному, ні в кримінальному порядку їх за те, що вони осмілились на проведення акції протесту. Оскільки акція затягнулась, люди 13 днів під землею. І спочатку було 415 людей під землею, сьогодні, на сьогоднішній момент 184 людини. Людей вивозять на поверхню і відразу швидка відвозить в лікарню. Вони сьогодні в такому ослабленому стані і хворі. Але люди сказали, ви нам пропонуєте війну, ви отримаєте війну. Ми будемо місяцями в цих підземних умовах в цій війні, яку ви нам запропонували. Це жахлива ситуація. Це ЧП. І те, що Новак заявляє, як ви сказали, тобто Новак, генеральний директор компанії «Желізорудного комбінату», про те, що вони поставлять консервацію, так хто з такими керівниками буде працювати? Вони втратять ці контракти, перше. Вони отримують величезні збитки. На складах руди вже більше немає, запасів. Є недовіра з боку колективу, вони зайшли в повний колапс. Пане Михайло, скажіть, будь ласка, позиція уряду зрозуміла, так, приїхав президент, щось гарно на відосик, на камеру наобіцяв, він поїхав, а вам зараз кажуть, що приставати на ці обіцянки, причому президента, в уряді не готові. Які все ж таки подальші ваші дії, якщо президент не виконує цих обіцянок разом з прем'єром, що тоді, бастувати до переможного кінця? Вони довели ситуацію до того абсурду, що люди не збираються виїжджати на поверхню. Інші самоорганізувалися, пікетують під будівлю Криворізького залізорудного комбінату цілодобово. Крім того, проводять щоденно там мітинги. Шахтарі разом з своїми сім'ями проводять такі марш-броски на автомобілях по всьому місту. Міські депутати прийняли рішення підтримати шахтарів, направили вимоги президенту, прем'єр-міністру, спікеру парламенту, ті відмовляються. А ви там показали сюжет, коли президент їздив в місто Червоноград Львівської області і обіцяв шахтарям, як школу відремонтувати, до ремонту не приступили, заборгованість по заробітній платі там висока. Ще 10 днів назад під землею знаходили шахтарі і шахти «Надія». Я сьогодні на бюджетному комітеті запропонував свій законопроект, який був підтриманий бюджетним комітетом, виділити з бюджету 51 мільйон гривень на погашення заробітної плати на шахті «Надія». Це там, де люди 7 днів просиділи під землею, тобто на вугільній шахті. Але на вугільних шахтах зараз заборгованість складає 1 мільярд гривень. Я запропонував сьогодні внести зміни до бюджету, до кінця року ще додатково виділити 1 мільярд 400 мільйонів. Слуги не підтримали цей мій закон, цю мою поправку до закону. І заборгованість по заробітній платі буде зростати. Так, щось у нас зі зв'язком. В будь-якому випадку ми почули, так, 1 мільярд 400 мільйонів. З нами був голова Незалежної профспілки гірників Михайло Волонець. Ми йому дякуємо за те, що він нам розповів подробиці, що відбувається. Тобто, друзі, ви прекрасно розумієте, 1 мільярд 400 мільйонів. Забігаючи наперед, скажу, що з фонду ковіду, пам'ятаєте, на боротьбу з ковіду, вирішили на велике будівництво перед місцевими виборами виділити 35 мільярдів. Щодня, вдумайтесь, щодня витрачають на будівництво доріг, там вже десятки корупційних схем, там свої підрядники, там же все поділили, витрачають 1,5 мільярда гривень. Тобто 1,5 мільярда щодня для того, щоб піаритися і хоч якимось чином втримати рейтинг, котрий цього тижня, як показала рейтинг, тобто соціологічна група впав до мінімуму у президента Зеленського, і він складає вже всього-навсього 26%, готові витрачати 1,5 мільярда. Щоб заборгованість просто виплатити і підняти шахтарям нарешті зарплату, на цього грошей немає. І цього тижня якраз ухвалили проект головного кошторису України на наступний рік. Ухвалив Кабмін, він подав бюджетну резолюцію. І за інформацією Міністерства фінансів, дефіцит бюджету складає рекордні 270 мільярдів гривень. Причому прем'єр каже, що нічого страшного нема, ви знаєте, такий бюджет збалансований. Де цей баланс 270 мільярдів гривень? Плюс, я напевно думаю, ще близько 100 мільярдів – це ті, що не доотримали
В цьому бюджеті накладуться на виконання дуже важливих для країни програм, і це просто буде величезна діра. Хоча дірою прем'єр це не вважає. Він каже, ніякої діри в бюджеті немає. Ви знаєте, нас просто не вистачає там майже 300 мільярдів. Але при таких дірах, про яке підняття зарплат шахтарям може взагалі йти мова? Ні, пообіцяти можна. І, вочевидь, це зараз роблять, тому що 14 днів така кількість шахтарів перебуває. На це зобов'язане реагувати щонайменше прем'єр, це його прямий обов'язок, або президент, який відповідальний за прем'єр, як і за всю владу. Пообіцяти, звичайно, можна, але реально грошей не буде. І ми це з вами прекрасно розуміємо. Тому, на жаль, щось таких способів, таких спроб протестів, вочевидь, буде не один. До того ж, за добрим пенсіонерів пообіцяли доплатити 400 гривень тим, хто старше 75 років. Таких ми маємо близько мільйона, а тим, хто старше 80 років, пообіцяли по 500 гривень доплатити. Щось мені це нагадує. Перед виборами, в принципі, нічого дивного. Люди, які прийшли ламати систему, вирішили діяти так само, як і їхні попередники. Але це ще 1,3 мільйона пенсіонерів. Загалом сотні мільйонів гривень, котрі, знову ж таки, невідомо звідки брати. І ось Дуся, Державне управління справами. Так, саме те, яке опікується видатками президента та всієї його світи, депутатів, Кабінету міністрів, просить виділити більше коштів на медицину для топ-чиновників. Для найбідніших верств населення, як ви правильно розумієте, у 2021 році хочуть ще на 200 мільйонів гривень більше, ніж торік. І ця сума перевалила вже за мільярд. Це на утримання президента, ще раз кажу, і його свити. Особливо уважні одразу пригадали передвиборну обіцянку Зеленського вдвічі скоротити ці видатки. Ми ж пригадуємо, записуємо. Може, інфляція в цьому винна? Ні, інфляцію поставили мінімально, 7,5%. Так, начебто, ніхто з нас з вами не ходить в магазин, не ходить на базар і не бачить, як зростають загалом ціни. І це явно не 7,5%, причому в рік. Це означає, що щомісяця всього-навсього якихось 0,5%. Кого намагається здурити, не зрозуміло. На противагу шахтарям і всім іншим видаткам помітне зростання бюджету МВС. Їм ще на 5% до їхніх мільярдів додали. СБУ отримує взагалі на 23% більше, на що не зробиш для друга Баканова. Все ж таки, дійсно, друг дитинства, очевидь, показав дуже хороші результати. Міністр фінансів Сергій Марченко, представляючи документ, заявив, держбюджет 2001 року є реалістичним і збалансованим. Шахтарі, які отримують на руки по 5-6 тисяч гривень, на жаль, не згодні з такою думкою. І нині вони протестують під Верховною Радою і намагаються підтримати своїх майже 200 гірників, котрі 2 тижні вже перебувають під землею, вимагаючи виконання від пана Зеленського його обіцянок. Рухаємося далі. Понад 40 малих підприємців не готові до посилення карантину. Такі дані оприлюднила Європейська бізнес-асоціація. Кажуть, при повторному локдауні малому бізнесу доведеться геть взагалі припинити роботу. А у МОЗ нарешті вирішили провести діалог із непокірною місцевою владою щодо послаблення обмежень. Деталі в нашому матеріалі. Назад до жорстких обмежень. Закрити ресторани, підприємства, школи, громадський транспорт за перепустками. Така перспектива світить регіонам України, які потрапили до червоної зони. Новий список кольорових регіонів діє з понеділка, 14 вересня. Так протестують з першого дня червоної зони у Івано-Франківську. Тисячі людей проти повернення жорстких обмежень. Коли ми закрились минулого разу, це були дуже-дуже великі втрати, тому що це дуже важко відновити роботу. І тобто вони пропонують нам зараз знову зачинити всі ресторани. Чомусь не пропонують зачинитися елітному столичному велюру «Слуги народу» Миколи Тищенка, який працював навіть у квітні, порушуючи карантин.
місце засинає Алена Велюр. Чекаємо вас до 6 ранку. Економіка також уже не має тих потужностей для того, щоб ми на місяць або навіть на 3 тижні закривали країну на повний локдаун. Як виявилося, таке твердження прем'єра стосується не всіх регіонів. Надто тих, що потрапили у червону зону карантину. Однак мери стали на бік підприємців. Введення Тернополя до червоної зони карантину є нелогічним, незаконним, необґрунтованим, тому в Тернополі виконуватись не буде. Попри заборони, у Тернополі та інших містах відкрили школи. Реакція правоохоронців не забарилася. У Тернополі на 31 керівника навчальних закладів склали адмінпротоколи. Обіцяють і кримінальне переслідування. І міста вийшли на протести. На непокору мерів відповів Зеленський. Вони хочуть подобатись людям і все відчиняти, надавати можливість ходити без масок, закривати очі, коли у нас не було захворівших дітей, а зараз початком школи. Не закривати, позаплющувати очі і не бачити, що просто вдруг раптом в їх, конкретно, до речі, в їх містах, містах бунтарів, ну раптом в день 200-250 дітей захворіло. Таку заяву зробив у Хмельницькому, де, за іронією долі, у червні сам порушив правила карантину у кав'ярні. Однак штрафу Зеленський за це не заплатив. Суд визнав президента недоторканим. Садітесь. Спасибо, я постою. Гражданин судья. А он не может сесть. Дивіться, що відбувається. Центральна влада нічого не змогла зробити з місцевим, бо на місцях прекрасно розуміють, що черговий локдаун, про який говорив пан Шмигаль і клятвен, навіть просто запевняв, що країна більше цього не витримає, чомусь вирішив, що деякі регіони цього витримують. Ну, на місцях точно зробили правильні висновки і, знаєте, показали, будемо відверти, велику дулю Києву. І Київ зрозумів, що нічого зробити з цим не може і пішов на зміну карантинних правил. Саме сьогодні, за даними МОЗ, середня захворюваність по Україні майже 97 випадків на 100 тисяч. А за новими нормами, котрі сьогодні прийняли, аби потрапити в червону зону, потрібно розігнати цей показник до понад 500 осіб на 100 тисяч. Ну, тобто, таким чином влада планку для червоної зони підвищила більш ніж удвічі, щоб не заходити в клінч, ну, завідомо програшний для неї клінч, тому що авторитету, на жаль, на місцях у влади немає. Міністерство фінансів натомість звітує, сьогодні вже згадували, з коронавірусного фонду 35 мільярдів пішло вже на дороги, 1,5 мільярда гривень на тиждень. Згадуємо, 1,4 мільярда для шахтарів, які би покрили їм всі абсолютно заборгованості. Але цікаво, що медпрацівники з цього ковіду, так, а ковід цей фонд був якраз для боротьби з ковідом, ну, де на перших фронті просто стоять, а медики взагалі нічого не отримали. І міністр Степанов так в розпачі, він щодня з'являється, вигулькує, щось там бурмочить одне і те саме, але іноді проскальзують важлива інформація. Я особисто почув, що грошей на ліки немає. Тобто гроші на ковіді були, пішли на дороги, а на ліки, на що вони призначені, так, їх взагалі немає. А щоб повноцінно забезпечити школи масками і дезінфекторами, зможуть реально, ви вдумайтесь, з 2021 року. З 2021 року. Скажіть мені, будь ласка, а про що ж тоді публічно відзвітував прем'єр Шмигаль президентом Зеленського про повне забезпечення шкіл? Ну, просто черговий хайп і чергова брехня. МОЗ далі, що я почув між тими нудними звітами Степанова, планує збільшити на 15 тисяч кількість ліжок в лікарнях для хворих на ковід. Як ви думаєте, а для чого? Правильно. Хворих у регіонах за офіційною навіть статистикою стає
А, більше. Ну, вони вже збільшили для червоної зони вдвічі. А для того, щоб показник ще більш-менш прирівняти, тепер ми збільшимо кількість ліжок. Чи обладнані ці ліжка? Чи вони в тих самих місцях, де не заразяться люди? Тому що ми пригадуємо, що знадобилося кілька місяців лікарням, які були визнані якірними для боротьби з коронавірусом, як їх обладнювали, як всі з миру по нитки, волонтери скидалися грошима, купляли апарати ШВЛ і всього решта. Тепер в деяких регіонах, навіть там, де вагітні народжують, і там передбачили ліжка для хворих на ковід, і можна лише передбачити цим, чим це взагалі закінчиться. І тому зараз міністр повідомив, знаєте, у нас зараз заповненість ліжок близько 65-66%. Знаєте, мені це нагадує радянську владу, котра для того, щоб зменшити кількість хворих, уражених під час Чорнобильської катастрофи, вирішив критично збільшити дозу, за якою визначається хвора людина чи ні. Ну, це те саме, що з нами визначити, що у нас буде температура не 36,6 градусів, а завтра, наприклад, президент чи Шмигаль разом визначить, що тепер нормальна температура 38. Все, хто має до 38, то нікуди не звертається. А після 38 вони, мабуть, подумають. Ну, от дивіться, от ситуація в Харкові, так? Місто зараз перебуває в помаранчевій зоні. Вільні місця тільки в пологовому будинку для інфікованих, вагітних та породіль. Ще в Харкові бракує анестезіологів та терапевтів. Це вся інформація з регіонів. Тож до лікарень забирають виключно важких хворих. Решта змушені долати недугу вдома. Тестів, ну, тестові купомні, в Україні, за словами міністра Степанова, вистачить ще на цілих півтора місяця. Ну, пам'ятаємо, як їх привозили, розповідали, сам президент теж разом зі Степановим їх зустрічали і розповідали нам про те, що, ну, їх точно от тепер буде достатньо. Правда, Степанов в своїй промові не уточнив, яких саме тестів. Тих безкоштовних, про які запевняв президент, чи тих платних, які нині роблять майже 90% людей. І до чого тут держава, якщо приватні лабораторії просто заробляють на цьому на сьогоднішній день шалені гроші. Тест коштує в середньому від 700 до 2 тисяч гривень. По суті, треба пройти 7 кіл пекла, аби здати тест безкоштовно. Про це скаржаться нам десятки українців, а результати прийдуть не раніше, ніж за тиждень. Часто густо людина вже здорова, але ще тоді отримує те, що вона хвора. А потім знову потрібно отримувати негативний результат. Або, не дай Бог, людина померла, лише через 3 дні приходить про те, що вона хворіла на ковід, а відповідний протокол не був застосований і так далі, і тому подібне. Хто за це, в принципі, буде нести відповідальність, всі мовчать. А в нас, ну, взагалі, міністр охорони здоров'я вирішив піти в депутати взагалі в Одесу. Так, та, давайте, знаєте, з вашим ковідом, друга хвиля, піду я в обласну раду, буду в Одесі, напевно, лікувати людей. Ну, а всі решта, 24 області, звиняйте, ваше є Ляшко, санітарний лікар, давно його не бачили, теж за чутками хотів піти у мери Києва. Ну, просто комедія, насправді. А правоохоронці тим часом відкривають кримінальні провадження за фактом порушення карантину в тій самій Одесі та Дніпрі під час святкування Дня міста. Організатори свята мають сплатити штраф у розмірі 170 тисяч гривень, а якщо хворих буде більше, ну, правда, не сказали наскільки, там в поліції відкриють і кримінальне провадження. Мені цікаво, що до масового з'їзду слуг народу відомості про реакцію правоохоронців на відверте та публічне нехтування карантином ми досі не побачили. Воно було організовано за помпезністю приблизно так само, як в Одесі і Дніпрі, День міста. Ну, якось би хотілося, щоб ми якось жили в справедливому світі, про що нам обіцяли. Ну, тим часом в Києві з початку навчального року коронавірус виявили у 179 школярів і 97 вчителів. За словами мера столиці Кличка, на карантин закрили 2 школи Оболонського району. Ще 133 класи у 56 школах перевели на дистанційне навчання через захворювання учнів. Нагадаю, столиця наразі у помаранчевій зоні. Друзі, рухаємося далі. Так, друзі, помічник депутата від президентської партії отримав 13 тисяч доларів за правки до законопроекту. Проте його не позбавили мандату, а генпрокурор взагалі не побачила складу злочину. Відібрало зір і президентові Зеленському, котрий обіцяв жорстко реагувати на будь-які прояви корупції чи хабарництва, надто у власній фракції «Слуги народу». Деталі у нашій традиційній рубриці «Обіцянки-цяцянки». Thank you.
черговий корупційний скандал у «Слузі народу». Я заберу свою участь. Помічника народного депутата Олександра Юрченка зловили на хабарі. Він отримав 13 тисяч доларів за законопроект, пов'язаний з побутовими відходами. Частина мала відійти й самому Юрченку. Загалом 200 тисяч доларів мали отримати члени профільного комітету, більшість з яких – «Слуги народу». Можливість роздати якісь плюшки людям, які участвували в процесі. Це намек. Плюшки. Плюшки. А ми тут, знаєте, все плюшками балуємося. І навіть після оприлюднених відеодоказів від НАБУ нардепа не затримали. Ба більше, генеральна прокурорка Ірина Венедиктова не бачила в діях нардепа доказів його вини. Єдиними фактичними обставинами, відомими мені на сьогодні, які можна назвати доведеними, є факт обговорення внесення змін до законодавства, прийняття підготовлених заявником пропозицій змін в закон, обіцянка нардепа передати їх на опрацювання юристам. Практика показала, що покарань за подібні вчинки очікувати не варто. Хоча Зеленський і обіцяв карати «Слуг народу» за корупційні діяння. Якщо завтра буде хоч один факт, хоч щось, завтра ця людина, я вимушу цю людину покласти мандат і піти з партії «Слуга народу». Та ні завтра, ні навіть через рік мандата ніхто не склав. Нардеп Роман Іванісов, попри судимість за групове зґвалтування, так і працює у Верховній Раді. Як і Богдан Яременко, котрий замовляв під куполом послуги повій. А також В'ячеслав Медяник, котрий у переписці обіцяв за винагороду вирішити питання із цукром. Тож помічника Юрченка взяли під арешт під заставою 1 мільйон гривень. До речі, Вищий антикорупційний суд, на відміну від Генпрокуратури, знаєте, проявив принцип і таки побачив склад злочину. Сам нардеп Юрченко на волі, хоча на відео НАБУ чітко видно, що він має стосунок саме до цього хабаря. Щоправда, у суді помічник Юрченка, напевно, за порадою адвокатів, всі звинувачення відкидає, з нардепом, мовляв, взагалі не спілкується. Ну, у нас помічники, як правило, не спілкуються з нардепом, особливо в таких дражливих питаннях, як внесення правок, котрі вносять нардепи, а саме ці правки, за які були взяті гроші, були вони внесені. В своїй передвиборчій програмі Зеленський обіцяв, я всі цитати обов'язково зберігаю. Володимир Зеленський, не вкради! Основна заповідь у боротьбі з корупцією. Нульова толерантність до корупції на всіх рівнях. Підозрюваних у корупції не вийде під заставу. Заставу 1 мільйон для помічника. Засуджений за корупцію отримує конфіскацію майна і довічну заборону обіймати державні посади. От в останній пункт я вірю. Ще один-два таких випадки, і це буде довічна заборона, і про це скажуть люди, саме цим керівникам і депутатам перебувати на державних посадах. Дуже заподані депутатам правки, яким надавався зелений тариф на електроенергію, що мав виробляти новий сміттєспалювальний завод, по-перше, будівництво подібного спального заводу – просто він цього не розуміє. Він депутат наповновий. Це близько 100 мільйонів євро інвестицій. Рівень, з яким можна йти напряму одразу до прем'єра чи президента. По-іншому не вирішується. Другий зелений тариф для сміття вже намагалися внести в Раді 8-го скликання. Звісно, ідеї та ініціаторів просто жерли з потрохами. І екологи, і сміттєпереробники, і БРР. І депутати, котрі прекрасно розуміли, наскільки це корупційна складова. Натомість, нагадаю, з фракції «Слуги народу» виключили Ганну Скороход та Антона Полякова. Вони повідомили про чорні зарплати ще тоді, майже рік тому, для народних депутатів у конвертах. Від 5 до 30 тисяч доларів на місцях. Зізнання народних депутатів у політичних корупції. І свіже виключення з фракції Гео Лереса. Той собі взагалі дозволив відверте звинувачення щодо відсутності реакції Зеленського на масштабні факти корупції та підігрування олігархам. А через два дні після виключення проти Лереса відкрили кримінальне провадження за несплату податків 2018 року. І на додаток спалили його авто. До речі, як і у випадку з Богданом, з котрого з пополом пішла легендарна Тесла, за кермом якої, якраз, пам'ятаєте, на відосіку Зеленський ще рік тому обіцяв суворо карати корупціонерів. Як минулої влади, так і теперішні. Вочевидь, чекаємо на весну. А ще Рада скасувала довідки про судимість для кандидатів у депутати. Зробили вони це вчора. Тепер буде достатньо вказати інформацію про несудимість у автобіографії. Як думаю, мабуть, гіркий досвід гвалтівника неповнолітніх нардепів від «Слуги народу» Іванісова їх так надихнув. Хто з нас, скільки ще кандидатів з темним минулим зараз підуть на місцеві вибори від «Слуги
народу. Ну, до речі, Іванісов і далі депутат, хоча пригадуємо, президент знову ж таки обіцянка. Ця цянка, ну, точно гарантував всій країні, ну, гвалтівник не буде депутатом Верховної Ради. Ну, той собі натискає на кнопочки і тихо сміється. Нам іноді і хотілося би посміятися, але коли ми розуміємо, що мова йде про країну, дійсно хочеться плакати. Так прожила цей тиждень країни. Ми уважно слідкуємо за подальшими життєвими звитягами наших можновладців і нас із вами, ну, простих смертних. З вами був Дмитро Добродомов. Побачимося наступної середи. Ну, а ви залишайтесь на 4-му каналі.